Футболісти київського «Динамо», попри всі свої останні невдачі, сплять спокійно. Натомість їхні московські колеги змушені були пережити кілька неприємних хвилин завдяки розлюченим уболівальникам. Найпалкіші фани атакували базу клубу в Новогорську, влаштували піротехнічне шоу і залишили сотні листівок і напис перед в'їздом на територію «Не ганьбіть ім'я «Динамо». Пізніше вони вже у більш цивілізований спосіб висловили своє невдоволення футболістами, які погодилися на офіційну зустріч. Цікаво, що після візиту уболівальників гравці нарешті знайшли в собі сили перемогти в чемпіонаті Росії і залишили останнє місце турнірної таблиці. Загалом же цього сезону московське «Динамо» виступає вкрай невдало. Команда Дана Петреску після 8 турів прем'єр-ліги посідає передостанню сходинку. Крім того, біло-блакитні давно залишили Єврокубки.